Тож, друзі, в Україні хочуть збудувати п'яту атомну електростанцію у Черкаській області у закинутому місті Орбіта. Хто не знає, це містечко, яке складається з 4 багатоповерхівок і 1 магазину. Це місто закинуте, там ніколи ніхто не жив, тому що ще під час Радянського Союзу це містечко мало будуватись разом із цією п'ятою атомною електростанцією, але після аварії на ЧАЕС у 1989 році це все було зупинено і закинуто. І тепер влада вирішила відбудувати це містечко і почати знову будівництво цієї атомної електростанції, на яку потрібно мільярди і мільярди доларів. І є, друзі, один маленький нюанс, точніше два. Починається обговорюватись відновлення цього будівництва, вже виділена земля під атомну електростанцію, і про це вже все говорять по телебаченню. Відповідно, ви самі розумієте, що туди буде прилітати і чи зможуть під час війни будувати атомну електростанцію, на якій ще немає ніяких ядерних елементів. Звичайно, що всі кошти будуть просто йти у повітря. Другий нюанс – це те, що у енергоатома на даний момент є кошти тільки для початку різних кошторисних розрахунків і документації. Тобто спишуть кілька мільярдів для того, щоб розробити певні проекти, але ви самі розумієте, що в Україні на даний момент коштів немає. А хто знає, будівництво атомної електростанції – це дуже і дуже дороге задоволення. Всі українські атомні електростанції були збудовані за часів Радянського Союзу. І Україна не могла збудувати ще щось нове, тому що це занадто дорого для її економіки. Я сумніваюся, що хтось із європейських країн, з наших партнерів, буде фінансувати будівництво атомної електростанції в Україні під час війни. Ну і це, звичайно, безглуздо будувати тут будувати атомну електростанцію, коли її можуть знищити ракетами. І про це говорять по телебаченню. Я не знаю, мені здається, що наша влада пробує хвалитись по будь-якому приводу і показувати, де і що будуть будувати. Як можна було сказати, що будуть відновлювати атомну електростанцію у місті, містечку Орбіта, якщо всі знають, що туди щось прилетить? Ну, в мене просто немає коментарів.